Широківському районі протягом року оновили 6 доріг. Зазначимо, що гарантія дорожнього покриття – 5 років. Місцеві новим шляхам дуже радіють. Кажуть, що вже давно не бачили такої якості. У нас взагалі ідеальна дорога. Нам положили дорогу, ми дуже раді. Довго її чекали, а діти наші взагалі раді. У нас зараз і ролики пішли, і велосипеди, і ми з удовольствием вже наслаждаємося. Не приховує радощів і місцевий лікар Дмитро Чорновол. За словами чоловіка, оновлена дорога значно покращила якість медицини. Тепер може дістатися до пацієнта набагато швидше. Зараз умови зовсім інші, зовсім все помінялося. Зараз можна швидко доїхати до пацієнта. Просто, отлично. Зазначимо, що протягом цього року в області оновили 130 доріг.